За 4 дні понад 70 тисяч гривень. Саме стільки волонтерам акції «Зігрій Майдан» вдалося зібрати на даний момент. Інформація про те, що кошти збирають і на антимайдан в дитячих садочках Рівного, почала днями ширитись в інтернеті. Повідомили про це телефонічно і народному депутату Миколі Кучеруку під час конференції з журналістами. Щоправда, дещо у перекрученому вигляді. Ось тільки що мені позвонили батьки, так, 41-й садочок. Прийшов слідчий і починає допитувати нянечок, вихователів, чи вони здавали гроші на Майдан. Міському управлінні МВС запевняють, насправді правоохоронці нині перевіряють інформацію про збір коштів на антимайдан. 12 грудня на одному із сайтів була розповсюджена інформація про те, що в садочках, дитячих садочках міста Рівного люди, працівники, точніше, здають гроші на провладний майдан у Києві. От і дане повідомлення було внесено до журналу єдиного обліку Рівненського міського відділу. Зареєстровано і по даному повідомленню проводиться перевірка. Також нардеп розповів присутнім і про те, як живе майдан та за які ідеї бореться. Сам обранець там постійно чергує. Приміром, сьогодні планує бути з 11 вечора і до 3 ночі. У нас на майдані в Києві панує настояще містечко. Там є своя комендатура, там є свої медичні пункти. Я думаю, що багато з вас їздило, бачили, так? Ну, ви бачите, ви переважна більшість приїжджають на загальну віче, яке є в неділю. А нам потрібно, щоб кожну ніч там були наші патріоти, які будуть захищати наше з вами життя. Що ж до реалій рівненських, то пропозицію деяких опозиційних сил розпустити обласну владу, що не голосує за звернення представників Євромайдану, народний депутат Микола Кучерук нібито й підтримує, але у ймовірність цього не вірить. Якби був розпуск повністю обласної ради від початку до кінця всіх 80 членів, так Батьківщина прийме участь і буде одним із ініціаторів. Це не питання обласної ради. Це питання того, що ми повинні чітко зрозуміти, що є критична більшість. А для того, щоб зібрати критичну більшість, так треба спочатку хоча б засудити кров наших дітей, які пролили, так, беркутівці. Нас цього не зроблено. А ви ще хочете, щоб вони саморозпустилися? Да ніколи цього не буде. Цікавила журналістів і думка народного депутата стосовно ключового питання. Допоки Майдан буде мітингувати, які саме вимоги потрібно виконати, щоб люди повернулись нарешті додому. За всіх мітингувальників пан Кучерук висловлюватись не хоче. Каже, особисто він очікує зміни конституційного ладу, перевиборів парламенту і президента, а серед ключових вимог – асоціація з ЄС. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.